За кордоном все закрито. У нас була тільки одна можливість в Україну і все, да? Ну, тут є багато що побачити, дуже гарні різдвяні ярмарки. Рекомендуємо всім. Ну, цікаво, хороший настрій, люди всі позитивні, настрій хороший, гарне місто. Завжди це було з раннього дитинства, було важливо для наших батьків, щоб ми всі збиралися вдома. І на Новий рік, і на Різдво. Тому шануємо цю традицію. Мали бути в горах, але будемо в цьому місці, будемо десь гуляти у Львові. Ну, бо я тут живуть мої друзі, родичі. А різдвяні свята тут такі свята, які треба з родиною проводити. Тому так? З друзями біля ялинки. Ну, спочатку зустрінемо у Львові, може потім кудись поїдемо там на Драх чи куди ми поїдемо? Буковель. А? Буковель. Наш Новий рік ми будемо святкувати з сім'єю. Хотілося б, звісно, за кордоном, в теплі, бо минулого року я взимку була за кордоном, але наразі ситуація в світі всім диктує умови, тому, на жаль.